Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Буремно відбувається підготовка до змін у законодавстві про житлово-комунальні послуги, згідно яких власники багатоквартирних будинків самі обиратимуть собі управителя. На сьогодні в обласному центрі основним надавачем житлово-комунальних послуг є компанія «Сумижитло». Чи готове комунальне підприємство до змін, ми поговоримо з її представником Назімом Курбановим. Вітаю вас. Назіме Вахідовичу, в якому стані зараз перебуває комунальне підприємство? Ну, адже воно є основним надавачем житлово-комунальних послуг для сумчан. Так, 8 травня 2018 року було проведено перед цим загальні збори кредиторів, на яких визначили подальшу судьбу підприємства. Абсолютна більшість кредиторів визначила, що підприємство повинно переходити в стадію санації, це оздоровлення підприємства, відновлення платоспроможності, затвердили план санації. І 8 травня господарський суд Сумської області затвердив санацію, ухвалою господарського суду, і затвердив план санації. Тому на даний час підприємство перебуває в санації, призначений керуючий санацію Верченка Дмитро. І є спроба відновити платоспроможність підприємства згідно плану санації. В чому унікальність даного підприємства? Чому його потрібно реанімовувати? Чому відбувається ця санація? Ну, взагалі, підприємство було створене для обслуговування потреб населення, надання послуг у сфері житлово-комунального господарства. Воно було визначено виконавцям з управління будинків, приблизно було передано в управління і на баланс підприємства близько 1200 домів. Згодом, десь в 2015 році, рішенням виконкому було рекомендовано і керівництво КП «Сумижитло» заключила договір з виконавцями з утримання послуг, тобто з ЖЕКами, які на даний час виконують послуги, яким на даний час населення сплачує за послуги житлово-комунального господарства. Вони всі працюють, практично всі працюють по договору з КП «Сумижитло». Як так виходить, що мешканці міста Суми сплачують за житлово-комунальні послуги не через «Сумижитло», яка є обслуговуючою їхньою компанією, а напряму ЖЕКам? Ну, аналізуючи договір, який був заключений 1 вересня 2015 року, він, ну, на нашу думку, він був заключений трошки, ну, якось не в інтересах КП «Сумижитло». І на даний час, ну, якби ми проводимо роботу для того, щоб привести цей договір в правове русло, і відносини між виконавцями з утримання будинків і з КП «Сумижитло» як управителем даних будинків, привести якось правове русло. Тобто, щоб у мешканців міста не виникало ніяких питань, проблем в подальшому. Тобто повернути статус контролюючої і керуючої компанії в повній мірі? Так, вона на даний час «Сумижитло» є виконавцем з управління послуг і має право самостійно визначитись з виконавцями з утримання послуг. Ми не будемо залучати, мабуть, там інші якісь підприємства, але з підприємствами, які на даний час існують, потрібно привести усі відносини в правове русло, тобто, ну, заключити новий договір. На який термін розрахований період цієї санації? Він буде прив'язуватись до нового закону про житлово-комунальні послуги, який повинен був вступити в дію 10 червня 2018 року. Але 8 червня Верховна Рада відтермінувала дію закону до травня 2019 року.
Тому на даний час до травня 2018 року КП «Сума житло» є управителем і має право виконувати ці послуги і заключати послуги на виконання послуг з утримання. Які плани є для «Суми житла» і що ви плануєте в короткостроковій перспективі зробити? План санації передбачає відновлення платоспроможності підприємства за рахунок господарської діяльності. Тої діяльності, яка передбачена була статутом, виконкомом, коли створювалося підприємство. Взагалі, є в планах виконувати послуги з управління будинками, є в планах надавати якісні послуги мешканцям, є в планах, мабуть, передивитися тариф, який на даний час існує, і передивитися його в сторону зменшення тарифу, тому що, ну, на думку керівництва «Суми житла», аналізуючи даний тариф, ну, ми вважаємо, що є можливість його трошки зменшити. А яким чином буде досягнуто зменшення тарифу? Будемо передивлятися, ну, є спеціалісти, будемо залучати спеціалістів, які будуть вираховувати. На даний час я не можу сказати, є, ну, це така робота, яка потребує, ну, опрацювання, тому що тариф взагалі, він визначається на кожен будинок окремо, тому кожен будинок окремо потрібно розглядати, ну, як окрему якусь частину. В ряді сумських підприємств-надавачів житлово-комунальних послуг діє тимчасовий так званий тариф. Відбувалися суди, де дію цих тимчасових тарифів припиняли, ґрунтуючи рішення на тому, що вони не підтверджені технічною документацією. Ось щойно буквально дане розпорядження для того, щоб виготовили ті ж самі техпаспорти на будинки. Як ви поставитеся до вирішення даної проблеми? Чи розглядаєте ви взагалі дію тимчасових тарифів саме для «Суми житла»? Ні, ми не розглядаємо. Повинен бути вирахований тариф, законний, такий, щоб відповідав чинному законодавству. Ніяких временних тимчасових тарифів, ну, не потрібно бути. І взагалі, ну, стан ЖКХ в місті потрібно приводити до законодавства, потрібно обраховувати і площу прибудинкових територій, ну, якісно, і потрібно обраховувати площу будинків для того, щоб дійсно вирахувати тариф, який, ну, є, який економічно буде, є економічно обґрунтований, є взагалі обґрунтованим. Окрім розрахунків із боргами підприємства, окрім процесу самої санації, які перспективи ми можемо вже завтра побачити щодо комунального підприємства? Ну, перше, є плани, якби, створити загальну громадську раду при КП «Суми житло», щоб жителі міста, громадськість мала, могла також приймати участь у роботі підприємства. Є бажання, ну, також, я там, я казав, ще раз повторюсь, передивитися тариф. Є бажання привести в, ну, відповідність технічну документацію. І, ну, взагалі, якби, ну, привести, ну, підвищити якість послуги, яку зараз надають, щоб у мешканців міста не виникало питання, за що ж вони все ж таки сплачують гроші за свої житлово-комунальні послуги, які вони їх не отримують. Пане Назіме, я вам дякую за розмову. Нагадаю, що сумчани вже давно чекають відповідального і якісного управителя їхніх будинків, надавача житлово-комунальних послуг. Сподіваюся, що настане час, коли ми його отримаємо. І сподіваюся, що ним буде компанія «Суми житла». Дякую. До нових зустрічей на перехресті і залишайтеся за ТВ.